Так, тепер йдемо дивитися на запчастини. Коляска. Амортизатор якийсь мені потрібен. Він сказав, що він коробку купив за 2 голову. Це не мені, а шам. Це пацан, що віює тут, а не ріки. Доброго дня, шановні друзі, ми вітаємо вас на ретро-автовому залі. $50.
штука стартує. 500? Трохи є. Та пара з оком стоп. Я тут не брал.